Сладкому типу монстров собачьих красок. Э, пацан! Ты что, красный надумал? Злодик! Дивно. Я думав, зафарбували. Що воно це? Такий шедевр? Привіт. Твій мозок виробляє небезпечні дози кортизолу і адреналіну, збільшуючи частоту серцебиття. Звідки ти взявся? Воу-воу, тобі потрібно заспокоїтись. Почнемо з дихальної гімнастики. Повторюй за мною. Здається, він переплутав дихальну гімнастику зі співами. Може, треба було почати зі штучного дихання? А це люди. До речі, найточніша відповідь на твоє запитання, звідки я взявся, буде така. Еся, я складений з мікроскопічних наноботів. Ти намалював робопса, я став робопсом. Мене так запрограмували, щоб я завжди слухався свого творця. В магазині я застеріг тебе від злочину, поганих кармічних наслідків або голої дупи на сковорідці в пеклі. Та через тебе я лишився без олівців. Режим невидимки працює. Так і роки. Конкурс коміксів. Гран-прі – рік навчання у художника Леврама. І все одно не світить. Нема чого заморочуватись. Є ідея. Макс, вмикай. Макс, Макс, це Фокстер, прийом. Ну як? Бомба. Ага, скажи. Ага, ось так. Макс, за мною треба прибрати. Мене пакетики немає. То що, просто візьми руками. Ого, Макс, давай лови їх. Лови! Чи у світі літаючі каркулі? Головне впевнити, що вони мої. Макс! О! Що це там у тебе? Це твій? Фокстер! Його звати Фокстер! Тоня! Папа! Ей, Макс! Я зафіксував потужний викид допаміну. Замовкла. Слухай, вона сказала, що піде на арт-платформу. Форма – це місце, де збираються люди юного віку і витрачають батьківські гроші на розваги та витребельки. І що? Що-що? У мене є ідея! Ідея? Навіщо ми сюди припалися? Скоро дізнаєшся. Насправді ця дивна поведінка почне мені. Так, нам сюди. Що ти надумав? Так, не це, не це. Близько. Катас. Згідно з аналізом топових фешн-блогів.
Рид. Эй, Рид. Папа. Мені скажи. Це через твою роботу ми маємо переїжджати. Знову нова школа. Нервуйся, все. Звичайно, легко тобі казати. Це в мене немає друзів. А вам не здається, що можна було б зі мною порадитись? Я що для вас, зайвий багаж? Пане, лише прилип до дуби. Дерсі, так похубах. Вам наплювати на мене з великого дуба. Обом. Тихо. Їдьте собі, я й без вас проживу. Макс. Макс. Зробили операцію. Лікарі кажуть, все буде добре. Привіт, синку. Я якась помилка природи. Художник на здару. Ми помилились. Так буває. Синку. Для чого? Щоб вона тебе помітила. Знаєш, люди дивні і вкрай нелогічні істоти. Але ж я створений, щоб слухатись тебе, Макс. Ні, ти маєш приймати рішення сам. Дай 5. О, Макс, дивись. Що ж тут робиш? Я... Гляєшся на мені за кермом. Нереально. Макс, скажи, що ти вмієш водити? Щепи. Що? Головне, поводься природньо. Ось так. А ми хто такі? Свій дачний гарант. Все добре. Що ти виробляв? Ми через тебе ледь не загинули. Не треба буквально виконувати команди. Як можна бути таким дурним? Сонь, то не те, про що ти подумав. То ти не кричав на свого уявного друга? Ні, це я на собаку звав кричав. Ну, він не зовсім собака. Скоріше, це робить, секретна моделі.